Процесс по делу экс-главы Госфининспекции Николая Гордиенко должен быть публичным. Этого требовал в окружном суде Киева народный депутат Сергей Каплин. Сегодня состоялось заседание по его заявлению. Нардеп уверен, что дело Гордиенко зашло в тупик из-за того, что на судей оказывает давление бывший премьер Арсений Яценюк. Лидер социал-демократов уверен, Яценюк сам должен предстать перед судом за уничтожение органа, который расследовал его схемы. Николай Гордиенко выступил на заседании в качестве третьего лица. Он уверен, публичное рассмотрение значительно продвинет дело вперед. Трошки больше, чем рік тому, народным депутатом Капліна была подана клопотання до суду. Рівно рік назад відбулося перше засідання суду. На суді було прийнято рішення про письмове провадження. І до сьогоднішнього дня ніяких рішень не було прийнято. Ми будемо настоювати на тому, щоб воно було відкритим, що вся країна онлайн бачила ступінь відповідальності судді і як змінилася суддівська система протягом останніх років реформ. Друге, позицію Гордієнка, який продовжує боротися, незважаючи на стеження з боку мафії Яценюка, на тиск, на звільнення. Гордієнко і його заяви – це голка в яйці, де сховано життя і спокій Кощея Яценюка.